Привіт всім глядачам! Сьогодні будемо міняти підшипники вентилятора і натяжного ролика в мотоблоці Zubr. Він в мене називається кросер. На моторі писало Zubr. Значить так, народ, їздить він вже в мене 5-й рік. І ці вже вентилятори, підшипники, тут підшипники, бачите, вже болтається. Треба їх замінити. Взяв я на базарі 2 підшипники, чисто раді інтересу. Один виробництва російського, один виробництва китайського. Як на мене, китайський намного краще крутиться, ніж російський. Подивимося. Інших виробників не було. Взяв оці. 20 гривень один підшипник, вони 2 одинакові, 201, що той, що той. Зараз тут все діло ми знімаємо і будемо міняти. Хочу сказати, чого він в мене посипався. Перше, він ще крутиться, але дуже сильно скрипить. Я поставив туди шайбу, щоб були більші оберти. Так от через ті збільшені оберти він і пішов. Відкручуємо такі болти з трубками. 3 штуки у нас їх є. Тут досить проблемно потім оці верхні вставляти. Зараз ми схитруємо трішки. Ми відкрутимо верхню кришку, щоб не мучитися. Так, тут що у нас на 13 іде? Зараз. Я раніше знімав просто так, не відкручував цю верхню, а збоку витягував. Можна витягнути збоку нормально, але незручно. Потім не треба пальцями залазити туди під низ і витягати отой болтик. А отак просто. Зняв і всі діла. Там в попередніх відео міняв я прокладку. Питали, коли дотягувати, я не знаю, коли дотягувати, не пробував. Зараз візьму головку на 18, попробую. Перед вами, чи воно попустило, чи ні. Не знаю, так що нічого не скажу. Так, кришку зняти. Їде чудово, прокладка тримає. Знімаємо кришечку нашу. І відкручуємо тепер болтик оцей. Китайська емблема. Так, оце наша трубочка. До комплекту зараз. Ще таке діло. За охолодження всі говорять, охолодження робити, більше там помпи ставлять. Помпа це найкращий варіант. У мене був дешевший варіант. Зараз я вам його покажу. Ось сильно за мною з тим варіантом спорили. Не знаю, де він. Зараз витягну, покажу. Він вже в мене стоїть, валяється, не потрібен, так як я вже не фрезую у великих масштабах. В якості охолодження був у мене такий бачок. Я оце все діло зробив з листового металу тройки і переварив тут приварені, є 4 шрубочки, вони приварені зсередини. Просверлені отвори, закручені шрубочки і обварені зсередини. Тут об'єм 5 літрів. Бачите, він вже ржавий повністю став. Оцей бачок. Він вже проржавів. Тут намотувалася ізолента. Я не знаю, чи він тече, чи не тече, але сильно проржавів. Намотувалася ізолента і просто встановлювалася зверху. Оцей отвір. Нічого не сиплеся в ній. Отак він йшов, хоп. Оцей отвір на ізоленті. І при фрезуванні я не міг набрати температуру більше 80 градусів. Страшно зо мною спорили, що то не по законах фізики, що вода звідти не може циркулювати через такий тоненький отвір. Якимось чудесним образом, як кажуть, вода чогось тут грілася і температура у двигуні не піднімалася. Так що хто там спорив, я не знаю, нічого доказувати їм не буду. Зараз я не фрезую, коли буду фрезувати, у мене просто зараз
не було. Зробили трактором культивацію, не прийшлося мені фрезувати і того року, і позам того, так що мотоблок я вирішив не мучити тою фрезою. Вісімка, от десятка для фрезеровки, а вісімка то не дуже для фрезеровки. От. Так от з цим бачком, цим радіаторним бачком, воно не могло набрати більшу температуру, ніж 86 чи скільки градусів, я не міг просто набрати. Тому що вода гаряча йде вверх, а саме верхня точка бачок. Вона мусила туди попасти. А звідти якось мусила витісняти холодну вниз. Ну, такий процес я знайшов в інтернеті, називається воно дифузія. Що вода буде мінятися до тих пір, доки не зрівняється, доки різниця температури не стане одинакова. Доти вони будуть між собою перемішуватися отак. Раз тут вона постійно підігрівається, тут зверху радіатори і все це діло трохи охолоджує, то вона буде без зупинку там крутитися, вертітися. Ну і таке. Так що з цим ділом спорили і ніхто тут не доспорив. Мене той бачок повністю влаштовував. Колеги, я йому ще дав навіть прототип, перший там пластмасовий бачок на 3 літри, такий на скору руку зроблений. Теж його прогріти просто було дуже довго. Він прогрівався і не могли його прогріти. То таке, хто не вірить, то не вірить. Кращий варіант і найменший то є водяна помпочка. Поставив бачечок маленький, розширительний і помпою ганяє по кругу. Циркуляція краща, охолодження в рази ліпше. Ще варіант шайбів накидати сюди. Або шків поміняти. Можна шайбів накидати, що шків буде абсолютно маленький. У мене тут одна шайба вроді. Зараз покажу, скільки тут є. А він-то у нас 202 тут. Так, чувак буде ще і кататися на 202. Так, дивимося, вентилятор чи 201. Так, ключ на 18. Так, ні, на 19. 19 вроді, так? 19. Так, чимось треба заклинити. Акуратно, щоб не проламати. Сотів. Не сильно затягнути. У моделях 8-ках генератор стоїть в маховику. В моделях 10-ках генератор стоїть у вентиляторі. Так що у нас тут немає генератора. О, бачите, збрехали. Тут 2 шайби стоять у мене. 2 шайбочки такі. Що ти їх намотав? На якусь пластмаску. Втулочка навіть пластмасова ще є. Бачите, 2 шайби. Вони з заводу йшло отако. Отак воно йде з заводу. Діаметр у нас, походу, виходить маленький, коли йде з заводу. Бачите? 2 шайби
воно зменшує настільки. Якщо ще одну покласти, то вже буде, напевно, замного. То є мінімум 2, максимум 2 шайби. Так. Ну що, знімаємо це діло. Кліщики, хто пам'ятає з попередніх відео, може бачив, якщо вони ще підуть по отворах, мали би піти. Може не підуть. Так, один вроді пішов трохи. Один підходить, другий злітає. То найбільші проби кольця було. Ладно. Оп, вже десь поцарапався чи що. Ну. Не без того. Зараз ми тебе витягнемо. Не хоче і все. Так, зараз ми тебе виковиряємо. І не таких виковирювали. Так. Зараз. Є. Отак от. О. І отак от. І витягнули. Так, тепер вибити. Ну, вибити то пусте. Не дуже пусте, дивлюся. Ой, які розбиті. Молоток. Треба нам молоток, щоб тут вибити. Де у нас молоточок? Отут. О. От відірвав одну завісу вже. Треба міняти теж. Так. Ну, я думаю, вороток підійде.
один пішов. Другий пішов. Так, далеко не тікай, ходи подивимося, що ти є, чим тебе їсти. Ну, я не скажу, що це є вбитий сильно, а цей вбитий. Цей болтає ще більше. Ну, я навіть не знаю. Ну, цей сильніше болтається, ніж цей. Ладно, на щось ще підуть. По-любому. Так, де наша втулочка? Ще така втулочка там була. Щоб ми її не згубили. Так. Добре. Ну що, беремо тепер нові наші герої, які будуть тут все трудити. Так, то є такий і такий колега. Так, тут треба діло тут повтирати файно, певно, з середини. Щоб не мордувати, воно тоді файно піде. Масло змастити чуть-чуть. Зараз ми його повтираємо. Воно там якесь таке погризане. Добре. Так. Втираємо. Добре сміття таке набити. Треба викрутку навіть видно пошкробати трохи. О, тут іде, мені здається, розбита. Ай, тут розбита посадка сама. Ех, то не є добре. Ну, тут є завусенця. То є не дуже добре і так воно мусить їздити. Так, тут нема завусенця, тут є. І така добряча. О, Видите, що китайці зачудили. Чекайте, о, видите? О, бортик такий. Оце підшипник виробив цей бортик. Видите, опа. І тут його вже нема. Йоле-пале. І тепер що робити? Що робити? Буде так їздити. Зараз складемо туди. Я що думаю, що то воно болтається, підшипник вроді не скажу, що вбитий, а болтається. А ви видите, що воно? А воно розбило, блін, посадочне місце. Ну, то і не добре. Так, скільки то у нас є? То у нас є. Та тут так добре є. 0,5, певно, навіть. Це шикарно, коротше, довбануло воно. Заусенця чітко. Ну, видите, як видно. Зараз будемо щось шукати, що туди можна втулити. Так, зараз спробуємо туди впихнути таку смужечку 0,5 мм. Спочатку треба її передати форму
підшипника нашого, який він був. Так, протираємо. Не знаю, чи 0,5 піде туди, але мус щось робити. Помало через не хочу, вона туди піде. Не купувати нового корпуса вентилятора того. Так, ну-ка. Зараз ми її приміримо. Чи вона буде там дивитися якось чи ні. Так, це добре роздоліпали. Так, хоп. Ну, в принципі, може її туди впхати, вона туди піде. Тільки треба обстригти. Вона заширока. Ну от обрізав я її, зараз будемо пробувати забивати новий підшипничок наш. Так, де то є наш новий, вже не пам'ятаю, куди я його поклав. Так, то є наші старі. То є старий. Де новий. Ой, де нові наші підшипнички. Значить тут. Добре. Беремо новий руський. Пробуємо руський. Піде, то таке не піде. Там мусить піти. Так, полегенько. От він і полегенько не хоче йти. Ну, попробуємо китайський. Китайський, мабуть, піти легше. Китайський. Це ні, і китайський не йде легко. Ладно. Не йде, то не йде, будемо пробувати. Так. Це все одно треба головку під той калібр. О, якраз супер. Забув маслом помастити. Ладно, ще не пізно. Зараз. Масло. Де в нас є масло? Десь тут було масло наше. О, є. Є масло. Опа. Зараз воно пройде. Легше. Помастив, пішло. Так, ще сантиметр. Так, дивимося. Де наша бляшка? О, вже набралося якраз. Так, чекайте, маслом помастив, я не виду, де тепер більший скос. Зараз я не виджу бровку. А ні, виджу. Трошки назад. Так. О, є вона, одик. Ось вона. Бровка та. Так. Так, тут вона, о. А тут є велика. Добре.
Так от. Буду зараз бубух туди її забивати. Дивіться, як сіла файно. Видно, ні? О, підійшла під то. О, того йде. Що, може не розколися. О, нормальок буде. Поки що не тріщить нічого. Ну, вроді до кінця. Вроді до кінця зайшло. Так, що тепер? Що тепер? Тепер ставимо другу. Певно, що так, ну. А ні, крутиться. Крутиться. Коли вона сюди не досягає пальця. Ну, крутиться. Добре. О. Так, чудово. Така от реанімація. Так, де наша втулка? Втулку я витягував звідти, теж знімав разом з ним. От тут або втулка далі йде. Так, отако. Далі другий підшипник. Далі цей підшипник. Так, головка наша на 22. Є. Є. Так, рівняємо втулку. Палець заліз нормально. О, чітко. Чітко. Тепер кольцо. Тепер кольцо. Тепер кольцо має залізти туди. Попробую туди втули. Все-таки прийшлося мені сточити ці круглогубці. Ну і оця штука, це кольцо так легко пішло. От. І їх розклепав просто. Так, ну що, будемо збирати. Беремо наш вентилятор, пилюку звідти витрясаємо. Ой, там шайба ще якась є. Добре. Ставимо шайбу на місце. Збираємо це діло. Втулка, шайба. Перше. Далі. Далі так. Так. Чи як то воно було? Отак, отак. Так. Так, зараз подивимося. О, тут треба підбити трохи. О. Шайбочка. Втулка така мала бути. Я не пам'ятаю, як тут я діло надівав. Як то воно було. Ось якось так було. О, тако. О, тепер друга половина, шайба, гравер
і гайка. Де та гайка наша величезна? Напевно, десь вона. То десь тут має бути. Ой, тут була. Ось вона. Ось вона. Ось вона. Ладно, не дає нас живити. Зараз ми її притягнемо трошки, а потім що таке? О. Так, о. Піджали чуть-чуть. Тепер ставимо гравер. Ну і затягуємо, де тут наш ключик, на кілька там був, на 16. На 16 таки та його за такі ліплять всякі. Ні, не на 16. То не тут на 16, тут на 19 був. Добре. Так, трохи піджав, щось туди стромити. Ключ лише так, з чуттям, бо можеш відломити крильчатку, тоді буде не зергут. Так, ну, подивимося. Що ти, чоловіч? О, крутися. О. Тут все трошки туговатенько, напевно, ну, прокрутився. Напевно, через те, що той підшипник 0,5 чуть-чуть, ну там волосок. Буквально трошки замного, напевно, було. Ось так підтиснуло підшипник. О, добре. Ну, воно з часом проробиться. Ну що, збираємо тепер. Ставимо то на місце його і перекручуємо. Ну ось поміняли ми підшипник вентилятора. Гарно крутиться. Цей ще буде ходити досить довго. Як бачите, у мене немає педалі. Ну, не педалі, то є лапки. Вона є, лише вона відламалася, руки не доходять її зробити. Тут у мене прив'язаний шнурок і він смикає декомпресор. Це коли я їду з берега, дуже великий берег, щоб котитися скорше. От я глушу його і потім заводжу легенько так. Чик. Декомпресор вижав, на 6-й передачі на буксир тут легко заводиться. От. Ну таке от. Хотілося б, звісно, поміняти цей підшипник, але він ще тут, думаю, походить. А от ті два були, де я їх вже відніс. От, ті два могли б, звісно, служити ще. Вони не скажу, що сильно зношені, вони майже як нові. Ну, я навіть собі не міг представити, що тут два підшипники, тому що ніколи там не розбирав, навіть і не дивився, що там знаходиться. Був на базарі і пам'ятав, що треба мені купити той і той. Спитав, казав, там такий і там такий. Ну, то два одинакові взяв. Виявилося, що в старій моделі тут 202, а не 201. Ну, таке воно. Так, то ми відновили посадочне місце. Бачите, то місце посадочне було розбите під підшипник. То не панацея таке, але, як бачите, стало чудово і їздити ще довго буде. Ну, подивимося, скільки то довго буде тривати. Ну, а на цьому в мене все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал, кличемо друзів, шукаємо на каналі ще різні цікаві відео. З вами був майстер Дімон. До зустрічі.